Ви ж не бачите нормальний. Ну, це розумієш, знаєш, то да, пока... Так, я видно, тільки ненормально. Ні-ні, то кліпи, то понятно, кліпи, ти танцюєш, ти да, да. Вони хочуть попадати, знаєш, то там підмазали, там підкрасили, от час ти сидиш, ти трясни в кроватку. Ну, це б як то так, так. Ти ж проще було, так я не колюсь. Слухай, Віталька, я серйозно тобі кажу, ти молодчина. Ти от єдиний шанс, а, да, тобі дали шанс, і ти його спользував. А тепер шанс, ти колись про мене сказала таку фігню. Я могла. Давай ще свої слова. От ти згадай. Ану скажи. Я не пам'ятаю. Ану скажи. Згадай сказала. Ану скажи. Не пам'ятаю. Ну на вухо скажи. Мама, вона сказала. Ну лякно. Ви чули? Так. Та вона поки сказала. Чи вона обсуждала твій номер машини, так? Ні. Вона мені самому би було б стидно написано Моцарт. Як Шекспір. Мама, не Моцарт? О Боже, я ще виправлюся. А було б краще, якби я написав мама. Ну, так. Мама вірить. Мама вірить. Меве. Меве. Хто сказав, напише, навіть. Меве. Всім буде одразу зрозуміло. А ти мене пишеш, що ти спільно? Ну, з цього, я не говорю.